Привіт! Це мої подарунки, які я отримала вчора на свій день народження. Дивіться, це такі статуетки, які потрібно розфарбувати. Це Барбі. Дивіться, це косметичка така, яка з резиночками такими. Зараз почекайте одну хвилиночку. І вона відкривається. Ось. Тут я малювалась. Це не важливо. Ось дві резиночки. Зараз почекайте одну хвилиночку. Просто... Це дуже довго натягувати, поки натягнеш. Дивіться. Хочете побачити, що там? Дивіться. Та-дам! Тут така Лола. Це мені, бачите, така лялька. Ось, бачите, ось така. Бутилочка для неї, для його, і така пов'язочка. Це бритва, щоб його брити можна було, дивіться, ось так ось можна його брити. Ну ви не хвилюйтеся, якщо я йому зб'ю бороду, тоді нічого страшного не станеться, просто вона... І волоси його збриваються. Це оригіналка, вона плюється. Давайте я вам покажу каталог. Ось. Бачите? Можете тут прочитати, якщо... і поставити на паузу відео. Це ось цей у мене. Всім пока!